до вашої уваги автомобіль Volkswagen Scirocco. Він 2012 року випуску, на двигуну 1.4 TSI на 160 кінських сил. В автомобілі стоїть коробка автомат DSG DQ200. По технічному стану в автомобіля все обслужено, що по ходовій частині, що по мотору і коробці. Із нюансів даного автомобіля. В нього обфарбований капот, чисте підфарбування, тільки без шпаклівки, і також підфарбоване переднє ліве крило. І присутня тріщина на лобовому склі. Ось що його не замінити. Автомобіля всі оригінальні вікна, нічого не мінялося взагалі. В комплекті також є додаткова зимова гума по автомобілю. Ну і коврики літні і зимні. Покажу вам багажник. Доволі такий багатий літраж багажничка. По салону. От, салончик у нас в такому от стані. Стоїть у нас двосторонній клімат, кондиціонер заправлено, ось в такому стані у нас руль. Пробіг в автомобіля 135 тисяч кілометрів. На 17 титанах. Даному авто робити нічого не потрібно. Ось у нас по приборці свариться на лампочку. У нас просто поставлені діодні лампи, які автомобіль не хоче бачити. І тому він б'є ошибкою на приборку. Ось таке авто до вашої уваги. Хто буде придбавати такий автомобіль, я думаю, що він буде задоволений від нього.